Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд високорослих томатів, які ми вирощуємо в своїй теплиці. Чінто великоплідний зазвичай томат, але не в нашому випадку. Чому так сталося, що плоди не такі великі? Тому що ми не проводили нормування плодів, і на однієї китиці їх дуже-дуже багато. Рослина не була в силах їх збільшити до потрібного розміру, тому вони залишились ось такими відносно невеликими. І перша китиця присадила всі наступні. Ось так виглядають високорослі томати Чінто. Хоча треба також подивитись на ось ці останні. Тут ситуація трішки краща. І ось саме на цих томатах, на цих рослинках Чінто, все ж таки плоди збільшились до розміру, який зазвичай є на цьому сорті. Ось такі великі, ось такі потужні, але ж це вже третя чи четверта китиця. Ось такий перший гібрид томату, який я хотів вам показати в цьому відео. Агіліс, також ми його раніше вирощували, це великоплідний томат. Переважна більшість плодів з ось таким характерним носиком. І він дуже цікавий як гібрид для комерційного вирощування. Тому що на ринку, коли ми раніше торгували томатами в роздріб, дуже цінуються саме томати з такими носиками. Чомусь покупці люблять і обирають серед інших саме за такою формою. Так що, друзі, якщо схочете вирощувати, звісно, можете спробувати. Я впевнений, вам він також сподобається. До речі, насіння на всі томати, які я показую в цьому відео, вже є в наявності. Можете перейти і за потреби замовити від 10 насінинок. Наступний томат – це новинка цього сезону, відкриття. Мені дуже сподобався бакалар. Ось така велика сливка. Чудово йде на консервування в банку, непоганий на смак і доволі врожайний. Треба ще сказати, що ми в цьому році підживлення томатів в теплиці майже не проводили по остаточному принципу. Не було часу, не було можливості, то ми були відсутні на дачі і таке інше. Якщо б догляд був більш такий вмотивований і більш планомірний, то я впевнений, що і, звісно ж, результат був би краще. Раціоло – це новинка цього року. Вперше вирощуємо його. Ось форма така, і саме за цю форму ми його обрали на малюнку, коли взагалі вирішували, які томати будемо вирощувати в цьому сезоні. Раціола, бачите, як він виглядає. На китиці взагалі щось ось таке різнокаліброве, різнорозмірне, але на смак вони гарні. Вони салатного спрямування, взагалі повинні бути ось приблизно такі усі. Але у нас вони чомусь ось такі. Бачите, ще зараз видаляли лист на всіх томатах, а лист вже потрібно видаляти, тому що все ж таки, коли вже китиця починає червоніти, немає сенсу в цих листях. Прибирання листа буде пришвидшувати визрівання і почервоніння томатів. Дивіться, яка краса. Це раціола. Якщо не пробували, також можете 5 чи 10 насінинок замовити по посиланню під цим відео і спробувати виростити на наступний сезон. Це рожева плідна черрі Ріана. Дуже солодка, дуже смачна. І вже перших китиць немає, тому що ми їх вже давно поїли. Але томат врожайний, дуже багато, вже ось п'ята китиця, четверта китиця, вони вже червоніють. Так що, якщо шукаєте дійсно смачну черрі, можете спробувати виростити Ріану. Нам вона сподобалась за смак, за врожайність. І дивіться, і вверх пішла, воно всюди в плодах.
Ось що хотів показати в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!